28 серпня у церкві Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Острозького у Тернополі, храмовий праздник. До свята у церкві готуються заздалегідь, аби достойно, з чистим серцем та душею зустріти свято Успіння Пресвятої Богородиці, залишити все зле, відновити свої сили, приблизитися до Христа і черпати в нього Божі чесноти, у храмі з 24 серпня запрошують на реколекції. Виголошуватиме науки редемторист парафії Матері Божої неустанної помочі отець Віталій. Тему реколекцій присвятять Богородиці, і звучить вона так: «Марія – таємниця церкви». Життя кожної людини – це є певна таємниця. Таємниця. А коли ми десь дивимося на життя Пресвятої Богородиці, то воно для нас є дуже особливим. Дуже особливим, і десь, власне, на цих науках хочу якось разом з людьми, вірними, які будуть приходити на ці науки, глибше подивитися на життя Божої Матері, відкрити для себе, привідкрити. Завдяки Божій благодаті привідкрити цю таємницю життя Пресвятої Богородиці, бо навіть у Божому Слові, у Євангелії про неї згадується дуже мало. Пресвята Богородиця прожила життя, що завершилося взяттям її з тілом і душею до неба. Отже, їй належиться особливе почитання. Ми, як люди, отже, маємо Отця і потребуємо також мати і матір. І вона є тою нашою матір'ю, яку Христос нам дав за матір там на хресті, на Голгофі. Розпочнуться реколекції у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Острозького, у п'ятницю 24 серпня о 18:00. Кожна реколекційна наука матиме свою тему. В п'ятницю розважатимуть над словами, які Єлизавета сказала до Пресвятої Богородиці: «Щаслива та, що повірила». В суботу 25 серпня згадають про першу молитву, присвячену Матері Божій: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». В неділю 26 серпня реколекційна наука буде присвячена події, яка відбулася у Кані Галілейській, коли Христос створив перше чудо – перетворив воду на вино. Завершаться реколекції в неділю 26 серпня. Святі літургії у 8, 10 та 12 годинах. Духовні вправи, спільна молитва, Боже Слово допоможуть людям під час реколекцій знайти відповіді на питання, що виникають в повсякденному житті, каже отець Віталій. Від імені отця настоятеля, отця ігумена, усієї спільноти, яка проживає тут, у цьому монастирі, запрошую усіх на реколекції. Прагну, щоб усі ми разом хоч трошки привідкрили для себе по-новому образ Пресвятої Богородиці. В понеділок, 27 серпня, напередодні храмового праздника у Тернополі о 19 годині відбудеться похід із плащаницею з архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці до церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Далі відправлять вечірню. Відбуватимуться передсвяткові нічні чування.